Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про свій реальний досвід зимівлі в Єгипті у місті Хургада, де я прожила 8 місяців від вересня і аж до травня. Я поділюся всім, якою була погода, скільки коштує житло, що робити взимку, які ціни на продукти, як оформлювати візи і які плюси та мінуси життя в Єгипті в холодний сезон. Це не туристичне відео на 3 дні відпочинку, а чесна історія людини, яка жила там довго. Почну з візи, тому що з цього починається все перебування в країні. Коли я прилетіла в Єгипет, я купила звичайну туристичну візу за $25. І хоч офіційно така віза вважається 30-денною, українцям на практиці майже завжди ставлять штамп одразу на 60 днів. Тобто я заплатила $25 і отримала 2 місяці легального перебування без будь-яких продовжень. Спокійно жила біля моря, не думаючи про документи. Після того, як ці 60 днів закінчилися, ми вирішили оформити довгострокове продовження. Продовження візи на півроку коштує приблизно $145 на людину, плюс-мінус залежно від курсу та додаткових зборів. Ми пішли у міграційний центр, подали документи, заповнили анкету, сфотографувалися і зробили оплату і просто чекали. Поки віза оформлюється, ти абсолютно легально перебуваєш в країні. Єгиптяни до цього ставляться спокійно і проблем немає. А через деякий час ми отримали продовження на 6 місяців і могли офіційно жити в Хургаді весь зимовий сезон. Тепер про житло. Ми знімали квартиру біля моря за $300 на місяць. Це був хороший варіант у комплексі з приватною територією, басейном і неймовірними видами. Найприємніше те, що в цю ціну вже входили комуналка, що для Єгипту доволі рідко. Зазвичай електрика та вода оплачуються окремо. Наші вікна виходили прямо на море, і кожного ранку ми прокидалися під види хвиль і яхт. Це одне з тих відчуттів, за які я люблю зимувати саме в теплих країнах. Коли у Європі та Україні холод, сніг, вітер, а ти живеш у теплі поруч із морем і можеш вийти в сукні та без куртки. Тепер про погоду. Єгипет – це не вічне літо, як думають багато людей. Вересень і жовтень – це справжня спека, коли температура триває від 35 до плюс 42 градусів. І перші тижні важко адаптуватися. Листопад ще теплий, і ми спокійно купалися в морі. Аж до кінця місяця вода була чудовою. Але вже в грудні стало прохолодніше. Січень і лютий – найхолодніші місяці. Вдень плюс 20, плюс 24 градуси. Але ночами буває навіть плюс 16, плюс 13. Не щодня, але були такі дні, коли реально було холодно, особливо через дуже сильний вітер. Взимку у Хургаді біля моря гуляти комфортно, але саме купатися стає холодно. Для нас вода вже була прохолодною, і ми перестали купатися у морі. Узимку куртка або тепла кофта потрібні обов'язково. Березень і квітень – це ідеальний сезон. Тепло, сонячно і майже немає сильних вітрів. Що робити взимку в Хургаді? Насправді дуже багато чого, особливо на початку зими. Ми багато подорожували Єгиптом, їздили у Каїр, були біля пірамід. Відвідали Луксор. Подорожували по селах, були на туристичних місцях, знайомились з простими єгиптянами. Hello. Hello. Вікторія. Це відкриває зовсім інший Єгипет. Не туристичний і не глянцевий, а реальний. Усі ці відео є на моєму каналі. Дуже рекомендую глянути у плейлисті Єгипет.
самій Хургаді можна сходити на морські тури, поїхати на острови, зайнятися дайвінгом або снорклінгом, покататися на квадроциклах по пустелі, відвідати маріну, набережні, різні кафе і ресторани. Але потрібно чесно сказати, взимку, коли сильний вітер, море холодне, а після 3 місяців перебування місто починає здаватися одноманітним. За межами Хургади пустеля, і ти нікуди особливо не підеш пішки. Можна раз-два з'їздити в Ельгуну. Або в Сахел-Хашиш. Це красиві райони, але цього вистачає на 1-2 рази. Саме тому я вважаю, що для зимівлі в Хургаді 3 місяців вистачає з головою. Для життя стає трошки скучним, особливо якщо не подорожувати країною. Ми ж їздили по Єгипту, і це врятувало нашу зимівлю, бо відкривали для себе нові місця, знайомилися з людьми і бачили не лише туристичні райони. Ну і про ціни. У супермаркетах і на ринках набагато дешевше, ніж у туристичних районах. Фрукти та овочі смачні та соковиті. Манго приблизно $1,5–2 за кілограм, банани 50 центів, $1 полуниця, від $1 помідори, близько 50 центів картопля. Загалом ціни приблизно як в Україні, але фрукти значно якісніші. Тепер про плюси зимівлі. Це тепла погода взимку, поруч море, доступні фрукти, недороге житло, можливість подорожувати, безпечна туристична зона, нормальні ціни та відчуття свободи, коли в Україні зима і холод, а ти живеш у сонячній країні. Але є і мінуси, про які мало хто говорить. По-перше, сильний вітер, узимку інколи дуже холодно. По-третє, дуже повільний сервіс. Інтернет слабкий, краще купувати сім-карту. По-четверте, пил і дуже сухе повітря. По-п'яте, воду з-під крана пити не можна. І по-шосте, легко переплатити, якщо не знаєш локальних магазинів. Ну, а підсумок такий. Зимівля в Хургаді стала одним із найкращих періодів у моєму житті. Тепло, море, свіже повітря і красиві краєвиди. Легко знайти житло, доступні ціни. Так, є свої нюанси, але якщо знати, як купувати продукти і як орендувати житло, Єгипет стає чудовим місцем, щоб провести там всю зиму. Я вважаю, що 3 місяці – це ідеальний термін для зимівлі саме в Хургаді, а далі вже хочеться поїхати куди ще. Якщо бажаєте теплу зиму, море і недорогу країну, сміливо рекомендую Хургаду, як один із найкращих варіантів. І обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте.